Вітаю на часі новини. На хабарі викрили суддю одного з районних судів області. Оперативники спецслужби задокументували, що той вимагав через адвоката гроші від обвинуваченого за закриття адміністративної справи. Суддю та його посередника затримали на гарячому після отримання грошей. У Чечерницькому районі згорів гектар сухої трави. Повідомлення, що за селом Попова Гребля горить трава, службі порятунку розповіли місцеві жителі. Аби ліквідувати пожежу, залучили 4 чоловіків особового складу та 1 спецавтомобіль. Протягом години загоряння загасили. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Щодня в Україні відбуваються надзвичайні події на водоймах. Так, з початку липня рятувальники зафіксували понад 120 випадків. Сьогодні працівники служби надзвичайних ситуацій провели навчання водолазів, а також спільно з поліцейськими здійснили рейд Вишенським озером. Відпочивальникам роздавали листівки про правила поведінки на водоймах. Ми проводимо рейд щодо правильного поводження людей на воді і розказуємо їм правила безпеки, як правильно поводитись на воді. Закупальний сезон – це вже 20-й рейд. Не можна самим ходити в водичку, да? Да, тільки з батьками. З листівки будете прочитувати та батькам передасте. Дякую, молодці! Новий сучасний аніограф отримав медзаклад Вінниці, який використовуватимуть для допомоги людям з ішемічною хворобою серця, а також порушенням ритму та провідності серця. Для встановлення апарату у першій міській клінічній лікарні реконструювали приміщення під ще одну операційну. Наразі завершили ремонтні роботи та встановили аніографічну установку. Операції на серці з допомогою нового апарату почнуть проводити з цього місяця. На сьогодні понад 61 тисяча вінничан зареєструвались в персональному кабінеті пацієнта. Користувачі можуть переглядати дані своєї медичної картки, результати аналізів, висновки медиків та ознайомитися з призначеним лікуванням, не виходячи з дому, а також записатись на прийом до лікаря. Про це розповів директор департаменту охорони здоров'я міськради Олександр Шиш. Поліцейські вистрілили у чоловіка, який побив знайомого і його дружину та кидався на правоохоронців з лопатою. Про це повідомляє відділ комунікації обласного управління Нацполіції. Сталося це у селі Немерча Муровану Кирилівецького району під час застілля. Металевим прутом 29-річний підозрюваний завдав супротивнику ударів, після чого сів автомобіль та намагався здійснити на нього наїзд. 36-річного потерпілого чоловіка госпіталізували з відкритою черепно-мозковою травмою, забиттями тулуба та грудної клітини. У селі Голдашівка Бершицького району відкрили місцеву пожежну команду. Відтепер рятувальники забезпечуватимуть безпеку понад тисячі мешканців громади та жителів близько 10 сусідніх сіл. У Голдашівській пожежній команді працюватиме 5 рятувальників. Всі вони пройшли відповідні фахові навчання, отримали форму та взуття. Керівництво обласної служби надзвичайних ситуацій вручило місцевим рятувальникам ключі від пожежного автомобіля. Ми вам передаємо цей автомобіль, але щоб ви його тримали в бойовій готовності і щоб цей автомобіль постійно в хаті стояв. Наша область, Вінницька, вона є передових позиціях в Україні по місцевим пожежним командам. Ми вже сьогодні, тільки в цьому році, відкриваємо 4-ту місцеву пожежну команду. У
У Вінниці піймали п'яного таксиста за кермом. Близько опівдня на вулиці Андрія Первозваного за порушення правил дорожнього руху поліцейські зупинили таксі «Деоланос», за кермом якого був 51-річний водій. При спілкуванні з ним патрульні помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Крім того, керманич помітно нервував. Чоловікові запропонували пройти медичний огляд та доставили його до наркодиспансеру. Аналіз на вміст наркотиків виявив в його організмі опіати. У мисливських угіддях Немирівського району випустили 200 фазанів. Частина птахів, зокрема 40 осіб, сьогодні гостилися в лісі поблизу села Сокілець. Розвести фазанів для відновлення популяції вирішили представники Українського товариства мисливців та рибалок. Вони сподіваються, що популяція фазанів зросте вже за кілька років. На сьогодні це вся інформація. Більше дізнавайтесь у наступних випусках новин. Гарного дня і до зустрічі!